Під час карантину складно усім, однак чоловіки і жінки переживають його по-різному. Ми спробували розібратися, що у кожної статі викликає стрес та як ми можемо підтримати одне одного. Як карантин переживають чоловіки? З одного боку, на карантині у чоловіків з'явилося більше часу на спорт, секс, алкоголь і сон. Жінки натомість стали частіше готувати та дивитися новини. Але якщо говорити про психоемоційний стан, то чоловікам карантин попри секс і сон переживати складніше. У динаміці за цей час у жінок помітне зниження рівня тривоги. Вони краще адаптувалися та призвичаїлися до змін. У чоловіків фіксується зростання показників депресії та розладу сну, які міцно пов'язані між собою. Дослідження групи «Рейтинг». Проблема є спільною. Але адаптуватися до неї, як показує практика, чоловікам трішки складніше, ніж жінкам. В цьому є пояснення. Чоловіки втратили можливість заробляти гроші і годувати сім'ю, і через це у них виникають хвилювання. Для чоловіків втрата оплачуваної роботи – це дійсно великий виклик, передусім емоційний, психологічний, тому що в суспільстві всі звикли, що чоловіки – це основні годувальники. Психологи в такій ситуації радять більше підтримувати чоловіків. Дуже важливо мати цю підтримку. Добре, якщо дружина чи взагалі ну, близьке оточення да, є цією підтримкою, вони дадуть адекватний зворотний зв'язок. Не плює дружина за те, що ти нічого не робиш, за що ми будемо жити, за що ми оплатимо квартиру і так далі. Да? А якщо вона з розумінням ставиться і говорить про те, що ми разом впораємося, ми витримуємо цей період, це не позиція жаління, да? Це саме позиція підтримки, вона дає чоловіку впевненість в тому, що це пройде і все буде нормально. А коли їх емоційний стан стабілізується, чоловіки можуть більш тверезо подивитися на ситуацію і, можливо, розглянути нові можливості заробляння грошей. Як карантин переживають жінки? Якщо чоловіки свою соціальну роль втратили, то жінки навпаки набули. Ці ролі, які виконує жінка, там домогосподарки, я маю на увазі всі хатні роботи, мами, дружини, вони нікуди не діваються, але вони посилюються, тому що діти весь час вдома. Якщо ще чоловік вдома, то весь час треба більше готувати, більше прибирати, більше їх організовувати. Жінкам, які ще паралельно працюють, взагалі не солодко. В таких ситуаціях психологи радять залучати до хатньої праці навіть тих чоловіків, які ніколи в житті не варили борщ. Повинна якась психологічна готовність визнати те, що це теж важлива робота, і що допомога і свій внесок в домогосподарство може бути у вигляді цієї роботи. Перш за все, це складати спільний план на день, взагалі якийсь такий режим дня для своєї сім'ї. Треба на цей час передивитися перерозподіл цих соціальних ролей з чоловіком. Навіть якщо ваш чоловік ніколи в житті не готував борщ, там не робив ніяких хатніх справ, і це ну не вважається нормою для нього. Просто поговоріть і попросіть про допомогу. У Державній службі зайнятості повідомлено, що від початку карантину як безробітні зареєструвалося 56% жінок та 44% чоловіків. У матеріалі The Atlantic йдеться, що через те, що часто жінки зайняті у менш оплачуваній роботі, їхня кар'єра та заробіток у кризових ситуаціях вважається менш пріоритетних. А досвід деяких пережитих епідемій вказує, що такі кризи лише посилюють нерівність оплати праці. Як триматися на карантині? Не потрібно, як то кажеться, замикатися в собі. Слід розуміти, що перебування в цих умовах може бути важким як для одного, так і для іншого. І виходити, розуміючи це, вже може бути досить непоганим, як то кажеться, засобом для заспокоєння. Звертати увагу на ті негаразди, які можуть виникати у власній психіці, і вчасно їх відреагувати. Якщо ми розуміємо, тобто я признаю, що да, я зараз відчуваю тривогу, якщо да, я інколи відчуваю гнів, злість, агресію, і ще щось, якщо я вже сам себе фіксую на цій емоції, якщо я даю собі змогу відчувати ці емоції, ну да, я відчуваю, але ну, в цих умовах, в принципі, це нормально. Уже буде ставати легше. Тривога, стрес – це в тому числі викид певних гормонів, адреналін, кортизол і так далі,
які потребують фізичного відреагування. В умовах карантину частину цього контролю над життям у нас забрали, тому що нас обмежили. І ми розслабилися, багато хто. Лягли на дивани і сказали, що раз від нас нічого не залежить, то все одно робити я нічого не буду. Але це кардинально неправильно. Навіть в цих умовах, в яких ми перебуваємо, ми маємо планувати свій день. Коли не вдається справитися з тривогою самостійно, варто звертатися до психологів, радять психологи. У такій ситуації вони можуть вас або заспокоїти, мовляв, вам не потрібна зараз допомога спеціаліста, або ж допомогти вам розібратися у собі.